Заступник прокурора Київщини Олександр Корнієць, якого затримали за хабар, оскаржив рішення Печерського райсуду про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його адвокат також зазначив, що родина прокурора поки не назбирала встановлену судом суму застави у 3,2 мільйона гривень. Нагадаю, 6 липня Корнійця та керівника головного слідчого управління ГПУ Володимира Шапакіна затримали за вимагання 3 мільйонів гривень у бізнесмена з Київщини. В обмін ті обіцяли не чіпати його бізнес. Під час спецоперації СБУ та ГПУ в кабінетах та помешканнях затриманих виявлено майже півмільйона доларів США, а також коштовності, цінні папери і зброю. Обом прокурорам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та можливістю вийти під заставу. Шапакін вже скористався цією можливістю, вніс гроші та вийшов на волю.